Усіх вітаю, любі друзі, сьогодні у випуску. Провалювай звідси. У Ромі жорстко вказали Довбику на його місце. Михайла Мудрика дискваліфіковано на 4 роки. Результати проби Б українця вже відомі. Динамо Київ знайшло нового нападника. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Артем Довбик знову не потрапив в стартовий склад Роми на черговий матч. Нападник Роми Артем Довбик не потрапив до заявки своєї команди на матч відповідь 1/16 фіналу Ліги Європи проти Порту, який, до речі, Рома виграла з рахунком 3-2 та вийшла в 1/8 фіналу Ліги Європи. Замість українця в нападі команди Клаудіо Ранєрі знову грав Узбек Шемуродов. Відзначимо, що сам наставник після матчу заявив наступне. Довбик знову відчув невеликий дискомфорт під час удару по воротах. Подивимося завтра або післязавтра, чи зможе він відновитися до понеділка або наступного матчу, сказав тренер. Відзначимо, що сам Довбик нещодавно заявляв, що у нього немає ніяких травм. При цьому футболіст відмовився називати причину, чому він не грає в останніх матчах. Не хотілося б шукати чорну кішку там, де її немає, але ситуація з Довбиком справді трохи насторожує. Гравець вже не перше не грає за римлян, тепер навіть перестав потрапляти в заявку. Нагадую, що схожим чином відбувалося з Михайлом Мудриком, який нібито був травмований, але насправді тоді отримав допінг. Навряд чи у Довбика виявили допінг, але те, що гравця просто можуть не ставити в старт через погану гру або якісь довколишні футбольні моменти, це цілком можливо. Як би там не було, Довбик, на жаль, поки не виправдовує очікувань італійських болівальників. Якщо почитати італійську пресу та реакцію фанатів, то більшість вважають, що Довбик – це провальний трансфер Роми. На їх думку, Шоморода виглядає не гірше за українця, а окремі фани Роми взагалі вимагають продати якомога швидше Довбика та позбутися українця зі складу. Як то кажуть, від любові до ненависті лише один крок. Щось схоже відбувається з Довбиком за останні 8 місяців після провального переходу гравця з Жерони до Роми. Друзі, незважаючи на критику в адресу Довбика, давайте підтримуємо нашого українського нападника, поставивши лайк під цим відео. Динамо Київ продовжує шукати нападника для підсилення складу. Форвардом Софійської Славії Карлом Ф'ябіном цікавиться Динамо Київ, а також кілька російських клубів, повідомили агенти футболіста у коментарі для Sport.LBG. Агенти підтвердили виданню, що він мав пропозицію від українського клубу та команд з Росії. Зазначається, що Динамо Київ пропонувала за гравця 500 тисяч євро та давала футболісту зарплату в 400 тисяч євро на рік. Відзначимо, що 24-річний форвард збірної Мартінікі, який може виступати на обох флангах нападу, грає за Славію з літа минулого року. У поточному сезоні чемпіонату Болгарії у 23 матчах він забив 5 голів та віддав 5 асистів. Навіщо Динамо цікавиться такими відвертими пасажирами, незрозуміло. Цей гравець не виділяється навіть у скромній болгарській лізі за середняк чемпіонату. Та його статистика теж не вражає. А те, що він грає за нікому невідому збірну Мартінікі, точно не додає йому вартості. Якщо кияни дійсно підпишуть цього футболіста, то це буде черговий провал динамівської селекції. І Венат, і Гереро на 2 голови сильніше за даного персонажа. А ще можна пригадати молодого Пономаренка, який точно заслужив на свій шанс більше, ніж якийсь чудак з країни Північної Америки. Тому, на мою думку, Динамо точно не потрібен цей футболіст. Колишній головний тренер Дніпра Хуан де Рамос заявив, що Євген Коноплянка не реалізував свій божевільний талант. Цитуємо коуча. «Свого часу я сказав, що Коноплянка коштує 50 мільйонів євро, і це дійсно так. Я не забираю свої слова назад. На той момент Коно мав божевільний талант. Так, звичайно, хотілося підтримати гравця в той момент, але він дійсно мав такий потенціал та якості, що коштував грошей, про які я говорив. Можливо, через ментальність Коноплянка не розкрив свій потенціал по максимуму. На мою думку, зі своїми даними він міг би досягти більшого у футболі і стати одним з найкращих гравців світу», – сказав Хуан де Рамос. Не погодитися зі словами містера Рамоса дійсно важко. Коно мав суперталант, але так і не добився нічого в Європі, за винятком ситуативних успіхів Севілі та Шальке. Хоча, на мою думку, потенціал цього гравця був значно вищим за ці клуби. Теоретично він міг би грати за Реал або Барсу, якби був більш наполегливим та працьовитим, але його ленощі завадили Коноплянці дійти до таких вершин. В Дніпрі Рамоса вся команда тоді працювала на Коно, усі атаки клубу будувалися через лівий фланг півзахисту. У нього була повна свобода дій.
Можливо, це і завадило Коно. Він досить сильно розслабився, а тому, коли перейшов до Іспанії, його змусили грати у відбір та на оборону, він просто розгубився. І насправді дуже шкода, що кар'єра Коноплянки пішла таким чином, але в будь-якому випадку Коно точно залишається найсильнішим лівим півзахисником в історії українського футболу. Друзі, якщо також, як і я та Хуан де Рамос, вважаєте, що Коноплянка міг досягнути більшого в футболі, то ставте лайк цьому відео. Васко да Гама зробив Шахтарю пропозицію щодо оренди гравця з опцією викупу. Бразильський Васко да Гама всерйоз цікавиться 26-річним вінгером Шахтаря Педріньо. Бразильці направили гірникам офіційну пропозицію щодо оренди Педріньо терміном на 1 рік з фіксованою опцією викупу в 5 мільйонів євро. На підписанні Педріньо твердо наполягає головний тренер Васко да Гама Фабіо Каріле, через що клубне керівництво активізувалося у питаннях трансферної політики, оскільки вікно у Бразилії закривається 28 лютого. Джерело зазначає, що Педріньо не мав особливої підтримки у головного тренера Шахтаря Маріно Пушича. Однак у цьому аспекті варто робити поправку на відхід взимку зі стану гірників колись основного правого вінгера команди Олександра Зубкова. Відзначимо, що контракт Педріньо з Шахтарем розрахований до літа 2029 року. Шахтарю зараз ні в коєму разі не можна продавати Педріньо, адже на другу частину сезону він повинен бути номером 1 Шахтарі на своїй позиції, адже фактично більше грати праворуч немає кому. Зубков пішов, а Швед вічно травмований. Придбати Шахтар гравця на цю позицію теж не зміг, тому буде грати Педріньо. Тим паче гравець є найдорожчим футболістом у складі Шахтаря, адже його купували за 20 мільйонів. І відпустити зараз його за 5 Бразилію – це був би провал з боку менеджерів Шахтаря. Хоча останнім часом трансферна політика гірників дуже дивує. Команда продала майже півскладу взимку, а купили лише одного гравця в напад, хоч і дорогого. При цьому немає ні правого вінгера, ні опорника на заміну Степаненко. Через це можна поставити Шахтарю максимум трійку за цю трансферну кампанію. Стали відомі попередні результати проби Михайла Мудрика. Директор Національного антидопінгового центру України Сергій Попик на тлі невизначеності майбутнього вінгера Челсі та збірної України Михайла Мудрика пояснив, скільки триває процедура розкриття проби Б після оприлюднення позитивної допінг-проби А. За його словами, як правило, аналіз проби Б виконується від кількох днів до кількох тижнів. При цьому результати аналізу проби Б є конфіденційними на етапі розгляду справи. Якщо проба Б підтверджує результати проби А, за підсумками чого на спортсмена накладуть санкцію, то результати проби Б публічно можуть і не оприлюднюватися. Про них знатиме лише лабораторія, антидопінгова організація, спортсмен та його представники, заявив Попик. Враховуючи, що Мудрик здав пробу Б ще 2 місяці тому, то результати вже давно відомі. І якби вони були втішні, то ми б про це з вами вже дізналися. А отже, можна зробити висновок, що проба Б підтвердилася, і Михайло Мудрик отримає найбільш суворе покарання, яке тільки можливе. А саме 4 роки дискваліфікації без футболу. Тепер очікуємо офіційного судового рішення. На цьому все. Дякую, друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football DS. З вас лайк та підписка на канал, а також коментар під цим відео. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!